Про царя і царицю відьму. Жила раз удовиця малася дуже бідно, але життя тішило її. В неї був прекрасний син. Все, що заробляла, на хлопця давала, аби його виростити по людському. І син не був невдячний, чим тільки міг допомагав матері. Час минав, і хлопець став дорослим. Такий красний легінь, що подібного і всімох державах не знайти. Але з краси не проживеш. Син собі роздумав як маю вдома бідувати, зберуся в світ. Адже я робітний, може, й мені щастя усміхнеться. Мати не спиняла, лиш наказала синові, аби був справедливий, тоді не пропаде. Приготувала йому дещо на дорогу, що лиш могла бідна вдовиця, а другого дня. Хлопець рушив з дому. Ходив, блукав по світу, але наче навмисне ніде не міг роботу дістати. Блудячи, дійшов аж до столиці, де жив цар, а про царя й царицю така чутка ходила, що вони дуже злі. Слуги й служниці не могли вдержатися у палаці довго або самі лишали службу або потрапляли у тюрму. У того царя все були порожні місця для слуги. Ну, буде що буде, а я спробую найнятися. Думає собі хлопець, бо вже йому надокучило блукати. Став перед царем, вклонився і попросив, аби взяв його на службу. У добрий час прийшов, говорить цар. Вчора я прогнав слугу, і його місце вільне. Я тебе прийму, але вважай, не спіткнися. Від сьогодні я не буду проганяти слуг, а смертю каратиму. Добре, буду змагатися. І від того дня став першим царевим слугою. А цар ніби змінився. Поводиться з хлопцем, як зі своїм сином. І царські дочки почали дуже приглядатися до нового слуги, а найбільше молодша. Де тільки могла, шукала нагоду зустрітися з хлопцем. Чи вдень, чи ввечері, чи в палаті, чи на дворі, усе знайшла спосіб сказати йому пару слів. Так договорилися, що дівчина дуже полюбила легня. Все було гаразд, доки не дізналася цариця, як своїми очима побачила, що її донька любиться зі слугою, побігла до чоловіка і все розповіла Ти цього хлопця на нашу біду прийняв. Побачиш, він нашій дочці запаморочить голову, і легко може статися, що втече вона із ним. До цього не допустимо, лиш не кажи нікому нічого, я буду за ним гадкувати. Я його не пошкодую. Так і вчинив. Приглядався, приглядався до доньки і хлопця і побачив, що кохаються. Закликав слугу Дотепер я тобі терпів, а відтепер не буду. Ти за моїми плечима чинив таємні діла. Не думай, що про жену. Ні, тебе чекає гірша кара. Накажу замкнути в тюрму і дам тобі три завдання. Якщо їх не виконаєш голова із плеч. І наказав, щоб хлопця замкнули у найстрашнішу в'язницю, а сам думав над тим, яке б дати завдання, щоб хлопець не зміг виконати. І вигадав Понад вечір викликав легіня і показав йому на гору, що заросла лісом. Бачиш цю гору? Сеї ночі маєш увесь ліс зрубати і дерево скласти в сяги. Якщо цього не вчиниш, злою погибеллю загинеш. І повели хлопця в тюрму. Сів і журиться. Коло десятої години відкрилися в стіні таємні двері, і крізь них увійшла царська донька. Чого ти так журишся? спитала усміхаючись. Тут біди не є, їсти дають, робити не примушують. Де б я не журився, коли твій няньо дав мені таку тяжку задачу? Яку задачу? Сеї ночі маю на горі увесь ліс зрубати і дерево скласти в сяги. То не така велика біда. Я тобі допоможу. І принесла довгий батіг Іди через таємні двері, і на дворі. Тричі лусне от цим батогом. На те всі чорти із пекла збіжаться і дай їм роботу. Взяв хлопець батога, таємним ходом вибрався на двір, і тричі луснув батогом. І всі чорти збіглися. Найстарший питає Що наказуєш? Скажи, і ми все зробимо. Той ліс на горі. Цей ночі мусите зрубати, попиляти і скласти усяги. Рано все буде готово. Ранком пробудився, глянув через вікно й очам своїм не вірить. Ліс зрубаний і дерево всяги складене. І цар не міг начудуватися, проте не заспокоївся і знов закликав хлопця. Першу задачу виконав. Та ще не радій своєму життю, бо сеї ночі все дерево мусиш із гори позвозити в мій двір, як ні, голова з плеч. Знову хлопець зажурений сидить у темниці. Але вночі царська дочка передала йому батіг і сказала, що має робити. Хлопець вийшов у двір. Так само тричі луснув батогом і збіглися чорти. Буде готово. Хлопець рано встав, подивився у вікно й очам не повірив Усе дерево згори у царському дворі. Цар і цариця чудуються і зі злості не знають, до чого й братися Викликав цар Легіня утретє. Дві задачі виконав. Слухай ще одну гору сеї ночі. Маєш поорати, засіяти просом, а просо, щоб до ранку виросло і дозріло. Маєш його зжати, обмолотити і мені каші наварити. Рано, аби стояла готова на моїм столі. Хлопець каже О, присвітлий царю, гору можна зорати, але щоб просо за ніч виросло і достигло, такого не знаю. Хоч мені одразу голову рубайте. Твою голову я встигну й завтра відрубати. А тепер марш у тюрму. Повели хлопця в темницю, сів на лавицю, поклав голову на руки і журиться. Прийшла царська дочка. Чого журишся? Хлопець й говорити вже не хоче. «Но кажи, яка біда? Така й така, пояснює він. Та ти не журися. Як просо за ніч виросте й достигне, про це постараються наші слуги чорти. На батіг біжи на двір і лусни. Хлопець послухав Збіглися чорти. Що наказуєш? Старий чорт і не дочекав, коли хлопець скінчить свій наказ. Побігли на гору і почали орати, сіяти, волочити. Ще не доволочили. А просто вже зійшло, ще не виросло, а вже достигло, ще не достигло, а вже його почали жати, молотити, в міхи сипати і до млина носити. Раз два. Наклали вогнище, притягли із пекла величезний казан і почали варити кашу. Коли когути запіли, Їжа вже стояла на царському столі. А за чортами лиш вихор задув. Як цар пробудився, першим ділом виглянув у вікно нагору. На ній тільки солома і спроса глипнув на двір, а там повно вареної каші. Дав знати в місто, щоб забрали кашу. А бідним людям не треба було двічі одне казати. Прибігли із горшками, з відрами, з мисками і за годину вичистили все. Цар і цариця засмучені, замкнулися і радяться, що з Легінем робити. Цариця щось шепнула чоловікові на вухо і пішла геть. А цар... Наказав закликати хлопця. Ну, три задачі виконав. Зостаєшся у мене служити. Призначаю тебе конярем. У стайні знайдеш п'ятеро коней, одного старого, стару кобилу і три молодих. Маєш їх доглядати. А до завтра посидь у темниці. Повели хлопця знов до тюрми. Та він уже веселий. Як настала ніч, з'явилася царівна, зачудувалася, чому ти веселий? І хлопець розповів їй, який наказ дістав от царя. Дівчина зажурилася. Ти не знаєш, яке страшне лихо нависло на твоєю головою. Дотепер замість тебе чорти все робили, а тут нікому помогти. Та хіба я не упораюся з кіньми? Та би впорався, але це не прості коні. Знай, моя мама відьма, і вона може обернути кожного, на що хоче. Старий кінь, мій няню, стара кобила мати, а три молоді семи, три сестри. Пам'ятай, радше коням поламай кістки, аніж тебе позбавили б життя. Та я вже уважатиму. І з тим попрощалися. Вранці дозорці випустили легіня і сказали, що має йти до стайні. Як відчинили двері, п'ятеро коней почали бити копитами, за дами метати, аж у голові крутиться. Легінь схаменувся, розглянувся навколо, побачив вила із залізним держаком, ухопив їх. І почав по черзі молотити старого коня і стару кобилу, аж кістя в них цоркотіло. Побив і двох молодих коників, аж попадали на поміст. А коли приступив до третього, удав, що ніби б'є, але насправді вилами постукав у дошки. Легінь осідлав старого коня, сів на нього. І зо дві години ганяв його, скільки було духу. Коли повернувся, кінь упав на землю, уже не мав сили. Так само зробив зі старою кобилою і з двома молодшими, вибив їх із сили. Тоді осідлав наймолодшого. Виїхали на поле, і коник озвався. Тепер нам повертатися до няня не можна, бо ми викриті. Треба чим скорше нам тікати, щоб нас не догнали. Трохи я вмію ворожити, та що зможу, вчиню й за себе і за тебе. А тепер тікаймо. Тікають, тікають, а цар і цариця чекають на них. Побачили, що хлопець не вернувся, й одразу здогадалися, що обдурив їх. Цариця обернула чоловіка на орла і каже Лети за ним. Де їх доженеш, там згуби. І Орел полетів. А за той час і молоді не спали. Коник каже Ану, обернися. Чи кого не бачиш? Мені щось недобре. Оглянувся. Немає нічого, лиш один Орел. Та то ж, няню, швидше злізай. Я тебе оберну на пастиря, а сама стануся теличкою коли тебе зазвідає, чи не бачив таких і таких, відповідай бачив, коли ця корівка ще втелилася. Так і було. Орел сів на землю і відразу стався чоловіком. Питає. Гей, чоловіче добрий, чи ти не бачив, щоб сюди тікав красний легінь на коні? Ой бачив, але то давно, коли моя ялівка телилася. То це не ті, котрих я шукаю. Проговорив цар, перемінився на орла і полетів додому. Вдома розповів жінці, що ніде нікого не зустрів, лиш пастиря і таличку. Ох ти, глупаку, то вони й були пастир легінь, а ялівка то наша дочка. Вертайся швидко й уважай, аби знов з-під рук не втекли. Стався цар орлом. Та й молоді за той час не сиділи. Коник проговорив Оглянься, чи не бачиш там когось, бо мені недобре. Оглянувся хлопець. Летить Орел. Сеняню, тепер я стануся каплицею, а ти старим ченцем. В ту ж мить серед поля виникла каплиця, а в ній сивий чернець службу править. Орел сів на землю, перемінився на чоловіка і звідує Святий отче, чи не видів красного легіння на коникові? Видів, але давно колись у каплицю будували. То не вони. Знову став орлом. Вернувся додому і розповів жінці, що лиш каплицю і старого ченця бачив по дорозі. Ой ти, дурню, знов тебе обдурили. Каплиця наша донька, а чернець наш слуга. Тебе не варто більше посилати. Тепер я рушаю за ними. Мене не обдурять. Хоч мені тяжко летіти, бо я страшенно побита, але я їх дожену і знищу. Сталася орлицею і летить. А молоді вже недалеко від кордону царства. Раптом дівчина каже Оглянься, бо мене щось аж ніби палить. Озирнувся хлопець. Бачу орла або орлицю. Як орлиця, то се моя мати. Тепер треба ще більше вважати, бо її нелегко обдурити. Я стану озером, а ти лебедем. Айбо стережися, аби тебе орлиця не впіймала. Тут хитрощами не візьмеш. І тої ж хвилини зчинилося озеро, і лебідь плаває на ньому. Орлиця відразу кинулась на лебедя, хоче його вхопити, але він шмигнув під воду. І як не нападала орлиця на нього, їй не пощастило упіймати лебедя. Сіла собі на березі озера і сталася жінкою, підняла руки вгору. І почала проклинати хлопця. Так страшно заклинала, що аж затемнілося. Будь проклятий від цієї хвилини, мало не поламав мені кістки, покалічив мого чоловіка, побив старших дочок, уже помирають. А тепер третю крадеш все моє горе через тебе. Заклинаю вас від днешного дня, аби ви одне одного і не впізнавали, ні, ти, мою доньку. Ні донька тебе. І знову орлицею повернулася додому. Тоді озеро наново стало дівчиною, а лебідь хлопцем. Ну, мама вже за нами не прийде. Переспали ніч, а вранці лиш дивляться, не впізнають одне одного. Закляття збулося. Хто ти за один? питає дівчина. А ти хто така? Звідки? Так їх затуманило, що й не розуміють, де вони. Але нічого. Йдуть разом, службу собі шукають. Потрапили до якогось царства. Тут треба було парадного слугу для царя і парадну служницю для цариці. А вони підходили, бо обоє були гарні. Прийняли їх у палац. Слуга й служниця часто зустрічаються, говорять меже собою, а потім розходяться. Так минув цілий рік. Якось вони зійшлися, сміються й жартують, весело їм дуже. Знаєш, каже дівчина, мені снилося, що якась стара кобила здохла, а мені приснилося, говорить їй хлопець, що старий кінь здох. Сміються обоє, і в очах їм стало прояснятися. Впізнали одне одного. Наш сон означає, що й няню, й мама вже померли. Закляття пропало. Тепер можемо спокійно вертатися у свою країну. Так і зробили. Того ж дня рушили у путь і не стали, доки не дійшли додому. А там якраз ховали царя й царицю. Після похорону за царя обрали нашого Легіня, бо держава мала перейти на молоду царівну, а вона сказала, що хлопець її наречений, і справили весілля на все царство.